У спеціальній моніторинговій місії удвічі зросла кількість представників Росії та дружніх із нею країн, заявила представник України в гуманітарній підгрупі тристоронньої контактної групи Ірина Геращенко. Вона зазначила, саме з цієї причини іноді не помічають очевидних обстрілів. Київ наполягає на неупередженому ставленні до виконання місією своїх обов'язків. При цьому Геращенко підкреслила, Україна вдячна ОБСЄ за роботу на Донбасі.